Першою цього року в Ужгородському пологовому на світ з'явилася дівчинка. Сталося це за 5 хвилин після Нового року. Мама – жителька Тарнівців на Ужгородщині, а ще за 10 хвилин народила жителька Одещини. У неї хлопчик. Для Крістіни Адаховської з одеської пропискою це вже другі пологи. Жінка наразі проживає в Ужгороді. Ну, я в 9 ще їла олів'є. Я поїла олів'є, ну, походила, відійшла водити і все. Та й поїхали в роддом. Поступили без 15-12. Навіть я почула, як співали гімн лікарі. Ну, мабуть, президент привітав, заспівали гімн, та в 5 хвилин прийшли. А для Вікторії з села Добриничі Ужгородського району це перші пологи. Жінка народила хлопчика о 3:05 ночі. Каже, тепер 1 січня відзначатимуть дві події. 3 кілограми 50 сантиметрів. То по-любому вже інше буде, вже не так буде, як колись. А вже 2 свята буде. Емоції зашкалюють. Велике свято. Перша дитинка. Давно чекали. Давно, дуже давно. Поки Вікторія народжувала, до пологового в цей час привезли Діану Білак з Іршавського району. У неї дівчинка. Перші пологи були. Дуже все пройшло чудово. Народила за 9 хвилин. Все було класно. Мені дуже полюбилося. Це, мабуть, найкращий Новий рік. В моєму житті. Мені приємні, що подарка вже не потрібно. Усі жінки, які народжували тут у новорічну ніч, мали пологи природнім шляхом, розповідає лікар-акушер-гінеколог Юрій Мігалі. Ця ніч пройшла вдало, народилось 4 дітей, із них двоє хлопчиків, двоє дівчат. Роди були спокійні, нормальні, без особливостей. Якщо все добре, якщо ускладнень нема з боку мами, з боку дитинки, дитинка не жовтіє, значить, випіска відбувається на другу добу. За словами лікаря, наразі і новонароджені, і мами почувають себе добре. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.